Олег Ляшко пропонує карати довічним ув'язненням за підробку ліків, якщо вони спричинили смерть. Відповідний законопроект лідер радикальної партії зареєстрував та представив у парламенті. У документі також йдеться про радикальне посилення відповідальності за виготовлення та розповсюдження фальсифікату медикаментів. Коли людей з кишень забирають останнє і продають замість якісних ліків, продають крейду, на все життя сажати в тюрму. І хай відсохне рука у того, хто забирає гроші у бабусів, у дідусів, у дітей, наживає собі мільярдні статки за рахунок отруєння людей, за рахунок того, що вони не мають можливості отримувати доступ до ліків. За словами політика, цим законопроектом він розпочав хрестовий похід проти фармацевтичної мафії. Його мета – зробити ліки доступними для українців. Не може бути такого, що купують пачку таблеток за кордоном за $5, а нам продають тут в аптеці за $50. Наживають по 300% на одній упаковці. Платять за це все українці. Має бути відновлено державне регулювання, найжорсткіший контроль за ціноутворенням, за ліками, скасування ПДВ, розширення переліку безплатних ліків по програмі «Доступні ліки», зокрема, включити туди ліки по онкології, антибіотики. Людина, не дай Бог, захворює по онкології, останнє з хати виносить. Влазять у величезні борги, продають все на світі. Винним у цьому Олег Ляшко вважає непрофесійне керівництво МОЗу. Тому на засіданні Кабміну, куди фракція Радикальної партії пішла у повному складі, вимагав відставки заступника керівника МОЗу за його образливі висловлювання на адресу онкохворих. Ми чекаємо від вас рішень. Відставка Лінчевського і кроки спрямовані на доступ, здешевлення ліків, щоб українці мали можливість ці ліки купувати. Ми хочемо знати, і українці хочуть знати, що уряд робить для того, щоб ліки стали доступними. Що уряд робить для того, щоб українці мали можливість купувати ці ліки.